Свідомий театр має відгук у глядача, особливо зараз, коли видно справжність, і ми можемо розгледіти фальш. Сьогодні у нашій студії Ольга Волошина, режисерка Національного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка. Дякуємо, пані Олю, що ви сьогодні з нами. І будемо говорити про ту справжність театру і про вас, як особистість, яка вже стільки років віддає театру. І спочатку одному театру віддавались, тепер іншому. А тепер знову в тому ж. Доброго дня. І як виходить так, да, пані Олю, так, що театр змінюється, а ви ні? А, ну, як сказати, я, може, не так активно змінююся зовнішнє, але я думаю, що я дуже активно змінююся внутрішньо, як і всі ми. Бо з роками щось у нас змінюється, і те, що у мене в душі театр, а не я в театрі. І, мабуть, це найважливіше, що я зберегла, починаючи театральну діяльність колись, дуже давно, в 80-ті роки, в театрі Шевченка. І, знаєте, той досвід, який в житті я отримала, спочатку попрацювавши в театрі, потім на радіо, потім на телебаченні, потім я створила за підтримки нашої культурної спільноти і наших театральних діячів і міської влади був створений телетеатр. І цей досвід, де і фільми, і вистави, і поєднання відео з театральним дійством. І зараз, коли я повернулася в Альма-Матер, через 30 років, коли я прийшла, кажуть: «Здравствуйте, ви до нас». А вже є ті люди, з якими ви починали працювати так, там? Так, так. Ну, це вже корифеї. Це Григорій Маслюк, Василь Крачковський, Наталя Тафі, Іра Медяник. Іра Медяник, Нелі Ніколаєва, з якими я ще робила дипломну роботу на телебаченні в 99-му році. І це була така потужна телевистава. Взагалі філософія екзистенціалізму взагалі ніколи не викладала. Я кажу: «Що ти таке придумала?» Я кажу: «Так це ж Сартр, та це ж Друга світова, та це ж Валеріан Підмогильний, а він же ж наш із Чаплів». І це, знаєте, так, коли ти відкриваєш, що у нас тут, у нашому місті, Олесь Гончар, Валеріан Підмогильний, там ще якісь ячі, і я думаю, Боже мій, ми маємо чим гордитися, маємо чим гордитися, але, можливо, не завжди, як то маємо подати. Хто подають? Засоби масової інформації, газети, книги, викладачі, вчителі в школах. І коли ти розумієш, що тільки разом ми можемо здійснити нашу мету і стати дійсно українською Україною, то це не залежить тільки від однієї Ольги Волошиної чи якогось окремого режисера чи актриси. І я дуже рада, що зараз, от нещодавно, я почитала, що у Києві просто театральний бум. Просто театральний бум. І я радію з того, що, власне, я навчалася у тих педагогів, які випустили у світ і Івана Уривського, Олександра Книгу, Сергія Павлюка. Ці прізвища зараз на передовій взагалі театрального мистецтва, вони топові. І я думаю, ну, мабуть, я щось трошечки вклала у цю справу тут, у нашому місті Дніпрі. Пані Олю, з приводу вашої діяльності театральної, ось хотілося запитати зараз. Ви вже знову як режисерка можете щось ставити, так? Які останнім часом ви поставили роботи, і чи можуть вони відрізнятися, і чимось, можливо, вже відрізняються від того репертуару, який там був, наприклад? Щось особливе ваше? Ви знаєте, у мене не було можливості працювати як режисер, бо я організатор, я відповідальна особа, я директор, художній керівник, і у мене була невеличка можливість грати як актриса. І тому, скоріше, моя режисерська така діяльність була, як я кажу, мій найбільший режисерський проєкт – це був телетеатр. Бо я навчалася у Сергія Данченка і у Ніни Гусакової. Це дуже відомі прізвища. Ну, Данченка немає, але пані Ніна, власне, вона і випускає зараз світ дуже потужних режисерів.
І коли казали, що режисер не той, хто прийшов і наговорив, як би він хотів. Ти маєш з нуля щось розпочати і довести його до результату, який сподобається. І театр – це дуже… Він різноманітний за жанрами, за ідейним спрямуванням. Тут є свобода висловитися тим чи іншим способом. І я вважаю, що я з нуля почала, 20 років відпрацювала, подякувала цій сфері, скажімо так, і, мабуть, перейшла в якийсь інший статус, і дуже рада, що я зможу тепер все-таки зайнятися ще й просто режисурою і постановником бути в театрі. А є вже роботи, над якими працюєте? Ну, що хотілося б вам? Є, але розумієте, це різні вагові категорії. Маленький театр і величезний національний. І тут дуже багато акторів, дуже багато можливостей. Із Кондачка, от я прийшла і тут почну. У мене період розуміння, що потрібно, яким способом, хто важливий, на кого можна брати, що треба брати. Я розумію, що треба, але тут є також своя політика, є директор, художній керівник, яка дуже потужно, я бачу, вибудовує таку національну культурну політику саме в театрі. І те, що от я зараз, коли побачила і прийшла зовсім інший український музично-драматичний театр, яким я покинула його 30 років тому, скажу чесно, треба віддати належне керівникові. Ну, можливо, і до того були керівники, але я зараз кажу про того керівника, те, що зараз я побачила. Це дуже важко утримувати таке величезне приміщення і в такому чудовому, гарному стані з ремонтами, з коврами, з потужною молоддю. От сьогодні буде дуже гарна вистава, яку я перше побачила, коли прийшла влітку. Це була вистава «Край», а потім цей режисер Женя Карнаух з Херсону, але він тут ставить уже, от поставив другу виставу. «Друге дихання», філософська, вся молодь зайнята. І поряд з такими чудовими молодіжними, де й режисер молодий, і актори молоді, ідуть такі вистави, які роками вже, і ми дивимося, і навіть самі іноді не розуміємо. Ну, хіба ви не знаєте там класику українську? А народ валить. І розумієте, і я, щось відбулося з людьми, щось з нами відбулося. І навіть та війна, яка зараз відбувається, вона повертає нас до самих себе. Люди йдуть і дивляться цю, і просто такі задоволені виходять після Кайдашевої сім'ї. Наталка Полтавка, який наша консерваторія випускає таких гарних хлопців і дівчат, які я побачила, думаю, боже, які голоси. Ви ж розумієте, що український музично-драматичний театр – це і співати, і танцювати, так, і грати. І треба і камерні, і такі шоу робити. А оркестр, от у нас завтра буде… Ну, це взагалі, коли я побачила цю прем'єру, у нас чудовий диригент, заслужений діяч Юра Бєднік, я бачила і раніше його, коли бачила його концерти на даху в мінорі, я так подивилася, думаю, боже, в мінорі, по 1000 гривень квитки, прийшли, дивляться на наших, які в українську. Кажу, що ж вас, люди добрі, в театр в такі затишні крісла не привело, а ви тут в листопаді, в холоді сидите подивитися. Ви розумієте, що у нас якесь іноді схиблене усвідомлення, і ми іноді барахтаємось в тому, що ми не можемо оцінити гарне. Вони ж гірше не будуть грати, вони ж грають, справа в тім, що вони ж професіонали. Вони професіонали і там, і там, і ти думаєш, ну тут аншлаг, за такі квитки, а ми за 200 гривень в гарній глядній залі.
що відбувається. І коли я приходжу і думаю, бо все-таки, ну, отримавши все-таки якийсь досвід журналістський, і режисерський, і акторський, ти починаєш розмірковувати, що відбувається у суспільстві, що потрібно нашим людям, який матеріал, що запропонувати. І коли я прийшла, мені директорка каже, ну що ви почнете? Я кажу, а що було цікаво, власне, от зараз театру? Ну, щось таке, щоб люди пішли. Я кажу, ну тоді давайте я почну з оцієї, а потім будемо далі думати, що ставить. Пані Оля, а так з чого ви почали? Дуже цікава мелодрама, яка йшла в телетеатрі, але це ставив інший режисер, я була там актрисою. Він зовсім інший, зовсім з іншими акцентами, і вже пройшло декілька років. Це буде така назва цікава. Йой. Йой? Замовляю любов. Ага. Ну, там у нас інший був акцент, і тому що оце йой, воно дає інший жанр, інше відношення до того матеріалу. Це наша драматургиня київська, дуже цікава, вона дуже багато дає п'єс театрам, і вона така користується попитом у театральних діячів, і, власне, ця монодрама, яку я граю жінка, яка йшла поруч, це також з її п'єси було зроблено. І там зовсім інше, там все-таки більше національного, про Франка, про дружину, але там і сімейні відносини. І тому людина в цьому світі з її потребами, з її трагедіями, драмами, яка живе в цьому світі, мені цікава. І тому зараз хочеться поговорити про щось дуже щемне. Бо зараз чоловіки воюють, а жінки залишаються сам на сам. Хтось виїхав з дітьми і там намагається вижити. Хтось залишається тут волонтерить. І інші жінки залишаються вдовами, самотніми. Що буде з ними? Бо ми розуміємо, які втрати зараз українська нація отримує внаслідок цих подій, які зараз відбуваються. І що далі буде, це також незрозуміло. Але я буду намагатися дати розуміння, що от в такій ситуації людина може зробити, не піти у зашморг, не піти з Дніпра кинутись. А треба жити. Треба жити в цих умовах. Коли 24 лютого 22-го року ми всі прокинулися і зрозуміли, що все, те життя закінчилося, і ми почали жити в інших реаліях, то телетеатр вже з 1 березня став прихистком людям, які бігли з тих країв. У нас були люди, і ми їх приймали, утворювали там умови, щоб вони могли якось перебувати, рухатись, хто далі, хто тут залишався. І ми їми опікувалися і репетірували. І вже найперші в травні місяці видали комедію. Бо людям тоді потрібна була комедія. Пані, а от зараз, оце ви кажете, що будете працювати ще і над такою подачею, так? Тобто, так. Щоб це допомогло людям зараз витримати ситуацію, вижити і йти далі, так? Ну скажімо, окрема людина. Але я думаю... Це моновистава буде? Ні, це не моновистава. Там зайнято це камерна сцена, це мала сцена. Бо все-таки я більше як телетеатр, і зйомка, і мала сцена. Це ближче мені. Але я думаю і вже розмірковую те, що, можливо, буде на великій сцені. Але все-таки мені ближче драматичний якийсь такий формат. Але ближче до людської душі, до серця, до якісь, щоб показати якусь ситуацію, яка буде корисна зараз от нам в цій ситуації. Ну, мабуть, так. Зараз в театрі велика кількість акторів молодих, так? Так. Але ж є ще і різного віку. І є такі фахівці вже, які працювали дуже багато років в театрі. На кого будете розраховувати? Хто з вами зможе побудувати саме те, що потрібно буде. Ви знаєте, от зараз якраз в цій виставі
Я з великою повагою поставилася і дуже рада, що відгукнулася на мене заслужена артистка України Іра Мідяник, бо саме вона була на телебаченні, коли я створювала цю телевиставу. Я її бачила як актриса, як режисер телевізійний. І поруч з нею будуть молоді актори, бо там якраз така ситуація, що жінка, яка страждає від одинокості, шукає вихід, і так стається, що поряд опиняється молодий хлопець. І це, розумієте, ми зараз дивимося, що як воно буде надалі. Бо зараз ми дивимося, що і чоловіки беруть у подружжя дуже молодих дівчат, і дівчата іноді. Ну, у нас зараз немає такого, щоб хтось дивився на вік. Я думаю, на що люди дивляться? Так, це виходить, вони потім будуть ближчими, оця мабуть, жінка, так. Поруч з'являється молодий чоловік. Ага, цікаво. Йой. Як. Просто жінка вирішила стрибнути в щось невідоме. І тоді розгортається такий сюжет, і дуже цікаво чим він ще закінчиться. Так, і я скажу, що на Лівому березі там виконує заслужена артистка України Лариса Трояновська. Я не бачила цю виставу, але кажуть, що вона багато років, бо це п'єса давно була написана, і вона вже йде по інших театрах, але зовсім різні постановки. І тому я кажу, знаєте, одну і ту ж п'єсу можна ставити з акторами, з режисерами, і вона зовсім буде звучати по-іншому. У нас в телетеатрі ми грали дві актриси, зовсім я зразу сказала, ну ми будемо по-різному це грати. Я режисер сказала, так. І люди приходили, дивилися цей склад, потім інший склад, і вони були різні вистави, тому що кожен актору привносить своє. І мені дуже цікаво буде, ну, можливо, я ще зіграю якусь роль. Пані Олю, а вам кого хотілося б зіграти? Чи є у вас ота роль омріяна, якою ви жили, можливо, багато років і так і не вдалося ще зіграти? Ви знаєте, коли ти вже стаєш режисером, мені цікавіше все-таки ставити. Але ще є порох в порохівницях, і ще хочеться там вийти іноді. І, можливо, така можливість буде, але я не мріяла про якусь конкретну роль, бо це стадія акторства. Зараз у мене вже інші плани на те, що щось має бути таке, що дійсно люди прийдуть, мало того, що вони сприймуть це, вони візьмуть це за якийсь рецепт, куди треба далі рухатися. А рухатись нам треба всім загалом в єднання, в укріплення, в те, щоб ми вижили, бо нас хочуть знищити, а ми маємо вижити, ми маємо перемогти. І, як я кажу, кожен на своєму місці, хто як може. Я не піду, я не можу піти у війська, я кажу, якби була, мабуть, можливіше, як, мабуть, десь би пішла. Ну, такий у мене характер, що я не можу просто відсидітись в окопах. І, ну, я вже своїми засобами хочу щось зробити, якщо в мене така зараз можливість буде, саме в національному, саме в українському. Бо я дуже україноцентрична особистість, як мені колись хтось сказав, я не в партію не вступаю, бо кажу, взагалі я журналіст і хочу вільна бути. Але коли я почала говорити, а мені один там актор каже, так ти що, націоналістка? Я так подумала, чого він так на мене сказав? Ну, взагалі, зараз це слово спаплюжено нашими радянськими часами, коли казали, що той, хто за національність, це буржуазна якась, буржуазний націоналізм, нав'язувалося, розумієте, коли була русифікація, коли всіх нас підганяли під одне щось, то це було якимось негативним. І зараз теж пройшов час, і коли ми говоримо, що ми маємо
все-таки бути відповідними своїми націями, то в когось це прокидається ця, хоча він, можливо, і не спілкується мовою, але прокидається, і вони йдуть воювати. І я думаю, що саме от в цьому напрямі мені дуже цікаво буде попрацювати. Пані Олю, ми з задоволенням будемо чекати на ваші наступні роботи як режисерки, і хочеться, щоб багато людей прийшли, подивилися і відчули той ваш напрямок, до якого ви хочете йти. Так? Ви хочете, щоб українці об'єдналися, щоб вони зрозуміли, що потрібно зараз Україні. І все робите для того, щоб і українці не просто вижили, а щоб розуміли, що вони гідні називатись українцями. Так. Ольга Волошина, режисерка, так, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що прийшли. А ми зустрінемося за декілька хвилин. Thank you.